диви, яке дерево. Розове, розове. Зараз ми все глянемо, В розвідочку. Який запах? Ну, пішли глянемо, що там за камінці лежать. Хорошо, дощу немає. Хто де, я хто знаде. Пішли. Ну що, людей багато живе. Всі хочуть тут погуляти, віддихнути. Ось що це воно тут було, так? Да? А от там ти робиш десь. В самому центрі там. Де вода теж була? Отут була вода. Вже заліта. Сколько поняла. Ну да, он стоїть же, калюжа стоїть же, значить. Тут була водичка. А зараз її немає. Ну що, йдемо туди далі. Прогуляємося. Ну і кричить. Пішли до сходу. Видите? Так і що є ще такая? У нас ночі на сьогодні. Ой, тут хорошо. Тут хорошо. Мені вже нравиться. Ой, де як класно, йо-моё. Я це хотів побачити правильно. Нет, вопрос задать, так что нам примерно. Ну хорошо. А моя Ну, конечно. Да, он качкой. Глянь. Я не хочу, чтобы ты больше не хочешь. Я не хочу, чтобы ты больше не хочешь.
Голубей. Як ручні. Ну тут і горобці, як ручні були, тут лазили прямо під ногами. Хороший вечір, да, Таня? Идем. Подивимся, что там далі. Это же как раз на фоне тут фотографируется. Не, ну, ялиночки красиві, дійсно. Що, написано щось? Да. Алине, Алина плюс пельмени. София плюс пельмени. София плюс блины. Фотозона така. Ну реально прикольний, да? А чого я таких не бачу по городу більше? Пахуче. Да, дуже. Іди понюхай. Прикольне таке. Я туди тільки зайшов, іначе попахло. Чи то може в когось духи? Не знаю. Необичні деревцята. Пахне, пахне, іди понюхай. Та їх. Та будемо ломитися. Де бачиш? Ось там. Пахнеш, так? Ладно, идем дальше. Лепесточек. Пахучий совсем. Не дуже. Не дуже? Наполовину. Винюхали просто, Тоня. Малі чуть не збили мене. Прокот автомобілей. А це ще бачиш якісь деревця там, Тоня? Трохи ночі. Ну, видно, вони ще не зацвіли.
Ну що ж. Бачу, що екскурсія вже є. А що це за дерево, Тонь, реально? Нічим не пахне. Нічим не пахне. Та я фіг його знаю. Це ж не цвіточки. Та я ж не знаю, Тонь. Я просто бачу, що воно ізнутрі якесь інтересне. Що, будемо йти? Тут хорошо, але ноги гудять уже.